Минулого тижня наші колеги, я особисто, відвідали Службу безпеки України, де поцікавились, як йде розслідування фактів, оприлюднених в переписці Столярової та Шувалова. Прикро, що Служба безпеки не змогла знайти часу для того, щоб порушити кримінальну справу відносно громадянки Росії Столярової та працівника і тіньового шеф-редактора, який формує політику телеканалу «Інтер» Ігоря Шувалова. Ми вимагаємо його видворити з нашої країни і врешті-решт дослідити ті факти, які були оприлюднені в переписці. Прикро, що по цим фактам, де прозвучали фамілії Добродомова, Капліна, Борислава, Берези, було опитано лише представника Народного фронту Антона Геращенка, який надав цю звернення в Службу безпеки. Натомість цих депутатів навіть не опитали. Вітаю позицію першого заступника генерального прокурора Дмитра Сторожука з тим, що він врешті-решт порушив кримінальне провадження проти громадянки Росії Столярової.